Працівник Національного природного парку «Дністровський каньйон» Петро Площанський показує хутір Теклівка. Розповідає, 70 років тому Теклівка була селом. Тут було 22 двори і жили понад 100 людей. Зараз лишився один житель. Ось один із закинутих будинків. Стіни хати зводили з глинобитних блоків, розповідає Петро Площанський. Це такі блоки, що беруть глину, конячий навоз, солому, змішують це все разом, висушують у вигляді блоків, блоків і мурують уже хату. Так будували хати приблизно до 1960-х років, каже чоловік. Цегли не було, ще тоді каміння тут теж близько не було, каміння лише на фундамент не хватало. А то все саме простіше, саме дешевше було для сіл. Хто не був заможний, хто не мав грошей, то таким чином робили хати. З глини робили і стелю, розповідає Петро Площанський. Стеля теж набита соломою з глиною. Роблять на балки, ставлять поперечні перемички, такі одну попри другу. І між ними знизу щит підкладають, забивають глиною разом з соломою. Це все замащують, потім кажуть, іду мазати під. Це означає, що кожен рік вони зверху свіжою глиною то все обглажують, воно стає гладеньке. Так і підлоги робили глинобитні. Стежка до будинків поросла кущами і порхавками. Біля неї збереглась кам'яна криниця. Криниця мурована в досить давні часи. Так виглядає, може і стоїть 150 років вже бути. Досить велика, до 1,20 м діаметром, мурована з природного каменя. І до води тут буквально 3 метри. А це єдиний заселений будинок на хуторі. Господаря Володимира Тихого ми зустріли в полі неподалік. Чоловік каже, йому 57 років, він тут народився. Домашніх тварин не тримає, хату опалює дровами. Пенсії теж немає, йому допомагають родичі. До міста, каже, переїжджати не хоче. Пригадує, що батьки розповідали йому про цей хутір. Тут було 18 хат. До 37-го року існувала Польща. У 41-му наступ був німецькі фашисти захватили землю. По 47-й не було чим землю обробляти, дерев'яними плугами землю орали. Німецькі плуги у 6 загарбників випустили. Люди поїжджали, одні повмирали. Деякі будинки на хуторі покинули приблизно 30 років тому, розповідає Петро Площанський. Всередині хат лишилися ікони та уламки меблів. В одному з будинків збереглися зошити. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.